Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі даурські журавлі, красені сміливці, а також водяна ялина, мета секвоя. Саме про це дивіться просто зараз. У колекції Миколаївського зоопарку чимало тварин-довгожителів. Це і рекордсмен зоопарків України 70-річний алігатор Вася, і 30-річний поні-гном, і лама-араб, якому нещодавно виповнилося 20, і капуцин-капік, якому понад 35, і бабуся Амбі – найстаріша мавпа у зоопарку. А ось даурські журавлі. В інших зоопарках України таку рідкість годі й побачити. А от у нашому вони ще й розмножуються майже щороку. Ці прекрасні птахи з'явилися у Миколаєві ще в минулому столітті. Так, самець Борисфен народився у 1988 році у Московському зоопарку. Згодом його привезли сюди. 96-го року він у нас жив в одиночестві. Мы все длительное время искали его подругу жизни, и вот отыскали в зоопарке Роттердам. Тривалий час наречені мешкали у сусідніх вольєрах, а всі охочі могли спостерігати за розвитком їхніх стосунків. Это выглядело очень такое специфично. Вот все мы знаем о журавлиных песнях, о курлыканьях и всевозможных. И когда мы увидели, что они поют в унисон вместе, находясь в разных вольерах, то есть один начинает, другой подхватывает, и они вместе продолжают свою синхронную свою песню, мы уже поняли, что как пара они уже признали друг друга как партнеров. Специально для закоханных облаштували цю простору домівку. Раньше сидели они в небольших по размерам вольерах. Персонал, который заходил к ним, подходил достаточно близко к этим животным. Это их нервировало, им это не нравилось. Они всячески охраняли свою территорию. Они сильные птицы, агрессивные птицы. Они вполне могли нанести какие-то травмы человеку. У природі даурські журавлі мешкають у Східній Азії. Місця гніздування поширені в історичній області Даурія, від якої і походить назва птаха. Їх можна зустріти тільки в деяких місцинах Китаю, Монголії та Росії. Це доволі рідкісний вид. За оцінками орнітологів, у світі налічується всього близько 5000 особин. Вони в природі гніздяться достатньо на відкритих пространствах, на болотах, на лугах, устраивають собі великі гнізда, і це вот их не такая вот любовь к таким открытым пространствам, в общем, вполне легко объясняется. Они строят себе гнездо в таком месте, где бы они могли со всех сторон видеть приближение опасности. Птахи-конкуренти, хижаки або й люди, ніхто не залишиться непоміченим. Даурський журавель завжди готовий дати відсіч непроханим гостям. Либо они отгонят, а они часто стараются именно отогнать, они очень ревностно защищают свое гнездо. І у зоопарку пернаті у повній мірі виявляють природний норов. Взаємоотношення дуже трогательні і ніжні по відношенню друг до другу, але не к персоналу і не к посетителям, які іноді підходять дуже близько до них.
Тут они показывают свой характер, особенно самец. Он агрессивный, ревностно защищает свою подругу и территорию гнездовую. Даурські журавлі ревно охороняють свою територію, тож за бар'єр заходити небезпечно. Перш ніж атакувати, пташка попереджає. Хто не зрозумів останнє китайське попередження – не чуваєтеся. Вони там починають якісь поклони, кланяються. Це вони якби предупреждають, що от-от ми нападемо. Це останнє предупреждення, більше їх не буде. А человек думает, что ему кланяются, это птица клоун какая-то, она вот сейчас с ним заигрывает и пытается подойти и что-то дотянуться. И можно получить травмы, очень серьезные травмы. Натомість один одному журавлі зберігають лебедину вірність. Бывает даже так, что по какой-то причине один из них улетел, но на голос партнера он возвращается, и все равно он не может улететь, он не бросит его. Можна позавидувати такої придасті. Не завжди і у людей таке буває. За життям цих цікавих, неймовірно красивих птахів можна спостерігати у Миколаївському зоопарку. Місцеположення дуже легко їх знайти. У нас на базі центральної алеї і завжди на виду. Вони крупні, заметні, яркі птиці і дуже цікаві в своєму поведінні. Даурський журавель знаходиться під загрозою вимирання і включений до списків Міжнародної червоної книги. Цей вид потребує захисту, і наш зоопарк долучається до цієї важливої справи. У Миколаївському зоопарку можна побачити не тільки екзотичних тварин, але й незвичні для нашого краю рослини, а також дізнатися більше про добре знайомі. Місцевий дендропарк багатий і вишуканий. Він може не тільки помилувати око, а ще й розширити ваш кругозір. Треба тільки уважно роздивлятися навколо. Так, на алеї навпроти слоновника можна побачити далеку родичку кипарису – метасекогою. На перший погляд вона може здатися непоказною, але історія цього дерева неймовірна. А його відкриття називають одним з найбільших ботанічних відкриттів ХХ століття. До 1941 року про цю рослину взагалі нічого не було відомо. Але в 41-му році ботанічна експедиція, яка досліджувала важкодоступні ущелини Китаю, знайшла таку цікаву рослину. Вона схожа на секвою, тому її назвали метасеквоєю. В жодному ботанічному довіднику, в жодному ботанічному реєстрі така рослина не була відома. Місцеве населення називає метасеквою шуйша, що означає водяна ялина. Для її вивчення всередині 40-х років минулого століття була споряджена експедиція, яка вперше зібрала і насіння нової знахідки. В долині, яка зараз називається на честь цієї рослини долиною водяної ялини, було знайдено ще біля 1000 екземплярів цієї рідкісної рослини. В жодному іншому місці світу така рослина не була знайдена. Отже, на даний час відомо, що ця рослина поширена на площі 750 квадратних кілометрів, росте на висоті 650-1200 метрів на піщаних ґрунтах і у природі схожа на гігантську секвою. Але коли палеоботаніки дізналися про відкриття цієї рослини, побачили фотографії, побачили колекційні препарати метасеквої, вони заявили, що саме вони добре знають цю рослину. По решкам, по скам'янілим якимось відбиткам, по відбиткам на сланцях, виявляється, що у крейдовому періоді метасеквоя, ліси з метасеквої покривали більшість континентів нашої планети. Колись метасеквоя була одним з найбільш поширених дерев доісторичного рослинного світу. Її ліси покривали величезні території – від теплої Кореї до суворої Арктики.
Її сліди знаходили під час розкопок у Каліфорнії, Гренландії та Казахстані. А у наш час шуйша стала бажаною гостею у будь-якому парку, не тільки як рідкісний, а як декоративний екземпляр. Весени листя цієї рослини, воно зафарбовується в такий спочатку в помаранчево-жовтий кольор, а тоді в багряно-червоний. Місцеві жителі ще називають її червоним деревом. Ну і тоді вже листя це облітає. А ще водяна ялина цікава тим, що легко розмножується живцями та дуже рано починає плодоносити. Вже у 5 років, а то й раніше, вона утворює перші шишечки, з яких лісівники з успіхом вирощують нові її покоління. Саме насіння з цих маленьких шишечок назбирали китайські ботаніки і розповсюдили його по всьому світу. Зараз цю рослину можна побачити в садах, парках, ботанічних садах. В нашому зоопарку ми також можемо побачити цю рослину. Сіянці мети секвої прижилися і в тропіках, і на берегах Середземного моря, і в інших місцях планети. Зараз це дерево можна зустріти у Франції та Фінляндії, Бразилії та Україні. Воно виявилося стійким до посухи, добре переносить навіть 30-градусні морози. Ну, у нас це маленьке ще рослина, невелике дерево. В садах, в парках, землі це також невелике дерево, оскільки, як я вже сказала, його дослідили тільки в середині 19 століття. А взагалі рослини метисеквої, вони можуть сягати висоти більше 60 метрів і жити декілька століть. 500-600 століть нараховують рослини, які ростуть в себе на батьківщині в Китаї, в долині водяної ялини. За природною звичкою, вона найкраще росте на відкритому сонці, захищеному від зимових вітрів місці. Такою затишною виявилася для цієї екзотичної гості одна з галявинок у Миколаївському зоопарку. А у наступних випусках дізнаємося більше і про інших, не менш цікавих його мешканців.